Іван Міклуш, реформатор Словаччини, голова стратегічної групи радників при Кабінеті міністрів України, головний спікер відкритої дискусії про гальмування реформ в Україні, назвав основні причини такої ситуації у державі. Ситуація була наслідком, з одної сторони, теж комуністичного режиму, тому що комуністичний режим сам по собі був дуже-дуже деформований і неконкурентоспособний. И потом того, той системе, которая создалась в Украине, и мы можем ее назвать с начала, когда Украина возникла, когда был развал Советского Союза, развал коммунизма. К сожалению, в Украине создалась система коррумпированной, олигархической, неработающей рыночной экономики. Якщо в Польщі, Чехії і Словаччині застосували шокову терапію для того, щоб побудувати після розвалу радянської системи працюючу ринкову економіку, то в Україні старі комуністичні кадри, які залишилися при владі, пішли іншим, повільнішим шляхом. Власть і деньги зайняли хто? Із кого створились нові еліти? Перші – старі комуністичні кадри, по-вторых, красні директори государственних підприємств, в-третьому – КГБ и секретная полиция, в четвертом – организованные преступления. На развале этого старой системы одна из самых больших, источников была так называемая спонтанная приватизация. Окремо спікер приділив увагу корупції, зокрема площинам, де вона виникає. Перше – це система покарання. Тут мало що зроблено і є над чим працювати, вважає Іван Міклуш. Друга сфера – контроль над прозорістю діяльності інституцій держави, особливо над державними закупівлями та митницею. Третє – банківська система. Тут є вже чимало позитивних кроків. Сьогодні система вичищена. 90-100 банків було закрито. Прежде всього, це були банки, які не були банками. Вони були інструментом для варування денег. Як це працювало? Багаті люди, підприємці, олігархи, построили банк, приймали деньги від людей, від компаній, потім давали деньги як кредити своїм компаніям або з ними зв'язаним компаніям, які не вернули деньги банку, і люди, і компанії були вернуті деньги їм з фонду гарантії. Гарантии кредитов, значит с государственного бюджета. И этого уже нет. Сегодня Нацбанк, независимый профессиональный банк, есть жесткие условия. Проте до кінця не вирішене питання щодо Приватбанку. Четверта галузь – це енергоефективність, а найбільше – газова, особливо у плані тарифів. Самый большой прогресс – это уменьшение простора для коррупции. Я думаю, за последних 5 лет специально в большой экономической коррупции был серьезно уменьшен простор. Усі проблеми України на шляху до розбудови – політичні, а не технічні. Іван Міклуш вважає, що зараз у державі є всі передумови для успішної реабілітації реформ. І якщо програму уряду анонсовану перед виборами, виконати країну чекає економічне зростання у 6-7%. Саме тяжеле, але без цього не піде, верховенство права и защита прав инвесторов. Второе – это приватизация. Тоже не только потому, что приватизация является инструментом борьбы с коррупцией, но тоже потому, что через большую приватизацию больших предприятий возможно привлечь прямые зарубежные инвестиции. Третья предпосылка – рынок земли. Рынок земли может быть, и это совсем эксперты на этом имеют согласие, самым быстрым источником развития. Специально еще энергетика, где открытие рынка, демонополизация рынка и открытие рынка для частных, домашних, но и зарубежных инвестиций может принести огромный потенциал. Крім того, реформи можливо реалізувати лише за умови збільшення інвестицій в економіку. Треба 10% більше, 28%. 1% в валового продукта сьогодні України – це 1 мільярда доларів. Значить, Україні треба більше 10 мільярдів доларів ежегодно інвестицій, щоб мати високий устойчивий економічний рост. І, звичайно, курс України у напрямку євроінтеграції – теж одна з передумов розвитку держави. Оскільки це співпраця та співфінансування у всіх сферах, це зелене світло для іноземних інвесторів та всебічна підтримка реформ країни. Сотрудничество з валютним фондом необхідно для України. Без сотрудничества з валютним фондом не буде прогресу, не буде реформ. І причина проста.
Потому что Украина имеет очень большой долг и специально выплаты долга в этом году, в следующем году, еще одном году. Дискусія відкрита. Учасники, а це представники влади, органів самоврядування, науки, бізнесу тощо, мали можливість перейняти досвід Словаччини. Держава прийняла курс на децентралізацію. І 5 років ми мучуємося цією реформою, тому що вона попала під закон про добровільне об'єднання громад. Сьогодні ми маємо таку цікаву ситуацію, що за наші права, свободу, безпеку, медицину, освіту відповідає держава. Держава – це Верховна Рада і уряд. Президент. А реформування віддали місцевим органам самоврядування, міським головам і всім, хто є на місці. І тут в цьому елементі появляються певні елементи корупції. Тому що сваки, це називається на англійському municipalization, муніципалізація. І сваки теж є та проблема, що у нас ми маленька країна по сравненню з Україною. Знаєте, скільки сел і городів Словакії? Почти до 300, 292, в такій маленькій країні. Значить, нам теж треба робити муніципалізацію, але на добровільній базі, на тому, що самі це зроблять, це ніколи не буде. Є то причина, чому в Словакії це не пройшло. Що стосується медичної реформи, Іван Міклош висловився на підтримку змін, започаткованих пані Супрун, за принципом «гроші йдуть за пацієнтом» та за страхову медицину у майбутньому. Ви оцінюєте налогові ініціативи нового парламенту, нового правительства з точки зору налогообложення малого і середнього бізнесу, це раз. І второе, як ви відноситесь, вот большая дискуссия идет в Украине насчет перспектив внедрения налога на выведенный капитал. Прежде всего, налоговой реформе надо сделать ее проще. Надо выключить все исключения, специальные режимы и так далее, и так далее. Я не сторонником налога на выведенный капитал. Я вам скажу почему. В принципе, налог на выведенный капитал может иметь хорошие последствия и эффекты в том, что будет более инвестиций. Но только тогда, когда в стране есть хорошо работающая и низкокоррумпированная налоговая администрация. Дискусія для учасників зустрічі була не тільки цікавою, а мала й практичне значення. Адже досвід Словаччини корисний для України у плані реформування. Ціль цієї зустрічі – це якраз знайти рішення і знайти, скажімо так, дорожню карту з конкретних кроків, щоб могло би прискорити, реформи, це так пафосно сказано, але перетворення в нашому регіоні. Тому що гість сьогоднішньої дискусії – це людина з безпрецедентним якраз практичним досвідом, в той же час аналітичним досвідом. Це якраз було в період тоді, коли Словаччина якраз дуже швидко перетворювалася і не просто рухалася з точки зору інтеграції в ЄС і в НАТО, а справді ціннісно, справді з точки зору реформ, з точки зору стандартів ставала частиною Європейського Союзу. І це якраз йдеться про ці всі фінансові показники, економічні показники, соціальні показники. Іван Міклош резюмував, Україна має потенціал для реформування. І якщо за політичної волі реалізує програму уряду, результат буде не швидко. Можливо, шлях до нього буде болісним, але позитивним.